Кривий Ріг обрав свого очільника в один тур. 74% виборців за Юрія Вілкула. Такі дані оприлюднив Комітет виборців України в Дніпропетровській області. Правоохоронці характеризують процес голосування як тихий, спокійний та з мінімальною кількістю порушень. У КВУ теж не зафіксували багато відхилень від закону, але характеризують ці вибори по-іншому, як насмішку над ідеєю голосування в цілому. Докладніше про перебіг недільного волевиявлення, порушення виборчого процесу та інші подробиці – моя колега. За рішення про дострокові перевибори міського голови Кривого Рогу проголосувала Верховна Рада. Нагадаємо, під час чергових були зафіксовані численні порушення. Та й різниця між двома кандидатами – Юрієм Милобогом від «Самопомочі» та визнаним тоді переможцем Юрієм Вілкулом, який балотувався від опозиційного блоку, – лише 700 голосів. Численні мітинги та виступи активістів, судова тяганина і Кривий Ріг ще раз обирає свого мера. Я вважаю, що вони пройдуть успішно, так як вже повторно, я думаю, люди вже определилися. И все у нас будет хорошо. Я приду честно, это однозначно, потому что прошел много участков, в том числе и на нашем предприятии два участка наблюдателей, представителей разных организаций очень много. Чего ожидаем? Ну, как всегда, надеемся на лучшее. Громадська мережа «Опора» пильно стежила за перебігом голосування. Зафіксували високу явку на 20% більшу за осінню. Серед порушень переважає одне – підвоз виборців на дільниці. Про всі факти складено протоколи, та це опосередковані порушення. Да, якщо це організовано є міськвиконкомом в тих місцях, де реально виборцям є далеко доїжджати, тут ніяких зауважень немає. Але коли це організовує громадська організація, там міська організація ветеранів, підвіз, то це вже тут треба говорити, з якою метою і на користь кого це відбувається. Дільниці відкрилися і закрилися вчасно. Правоохоронці кажуть про мінімальну кількість порушень. За день зафіксували 47 фактів відхилень від норм виборчого законодавства. За всіма фактами матеріали внесені в журнал єдиного обліку. У разі, якщо слідчим буде виявлено склад кримінального правопорушення, то матеріали будуть внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань. Та за попередньою оцінкою складу злочину у запротокольованих фактах немає. Загалом правоохоронці називають день виборів у Кривому Розі спокійним. У КВУ також не наголошують на порушеннях, які можна юридично довести. Натомість скромно оцінюють усе, як знущання над ідеєю демократії та зґвалтування виборчого законодавства. Глумління в буквальному сенсі слова. Тобто, якби все, вроді, по закону. И подкопаться особо не к чему, если бы только не абсолютная дискредитация базовых демократических принципов, начиная от самой массовой в истории Украины кампании по подкупу избирателей, самой массовой в истории Украины кампании по мобилизации избирателей, я имею в виду подвезение в течение всего дня по спискам нужных людей под избирательные участки, самая массовая кампанія задействування місцевого бюджету в собственних інтересах. Проте факт підкупу зафіксували тільки один. І цифри кажуть, Юрій Вілкул – самовисуванець 74%, кандидат від об'єднання «Самопоміч» Семен Семенченко – близько 11%. Решта кандидатів не набрала і 5%. Але в Тинаварова Дмитро Большак, новини 9 каналу.